Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Питання про безвізовий режим для України досі немає у порядку денному сесії Європарламенту на листопад. Натомість у планах євродепутатів обговорення ситуації у Сирії та фінансової допомоги Білорусі. Відбудеться сесія парламенту 21-24 листопада. У цих числах на річницю Євромайдану Україна планувала утримати безвізовий режим. Про це неодноразово говорили українські чиновники. Зокрема, напередодні про це заявив спікер Верховної Ради Андрій Парубій у тому, що саме наприкінці листопада Європа відкриє двері для України, переконаний і президент Петро Порошенко. Нерадісні для українців і новини з Нідерландів. Ця держава не встигла вирішити питання про ратифікацію угоди Україна-ЄС до 1 листопада. Тепер прем'єр-міністр країни Марк Рюте просить додатковий час для переговорів. Триватимуть вони щонайменше до середини грудня. За півтора місяці Рюте планує переконати співгромадян, які під час референдуму висловилися проти ратифікації угоди. Дерегуляція змін у роботі житлово-комунального господарства та в галузі будівництва. Про такий план роботи на поточний пленарний тиждень домовилися депутати. Проте розпочнуть з найгострішого, уже завтра говоритимуть про зарплати свої та простих українців. Зарплатна сага. Чи готові народні обранці по-справжньому підвищити собі оклади? Наразі парламент розділився на два табори – тих, хто за, і тих, хто проти. Аби поставити в цьому питанні крапку, голова парламенту Андрій Парубій пообіцяв завтра винести його першим на розгляд у сесійній залі. Постанови буде пропозиція вилучити пункт 3 і 4, які стосуються власно заробітної плати, вилучити з цієї постанови, як поправки до постанови. Завтра в 12 годині, я майже переконаний, ми зможемо винести постанову з змінами до існуючих постанов і врегулювати дану ситуацію. Не вітаю депутати і збільшення зарплат урядовцям. Кажуть, рішення про це було ухвалено ще у липні і без зайвого розголосу. Це таємна постанова уряду, яка приймалася в липні місяці, яка заднім числом підвищила заробітні плати всім урядовцям. Ми хочемо бачити цю постанову і ми хочемо чітко проаналізувати, де приховано від країни були підняті заробітні плати урядовцям. Ось підвищення мінімальної зарплатні для населення, анонсовано прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Депутати у переважній більшості підтримують. Але просять також переглянути розмір пенсій українців у бюджеті на наступний рік за рахунок зменшення витрат на силовиків. Ми голосували за перший варіант урядовий, тому що ми не бачимо в цьому варіанті можливості підвищення пенсій, а це найбільш болюче питання сьогодні. І ми надали свої пропозиції в бюджетний комітет, згідно з яким ми показали джерела додаткових надходжень до бюджету, які можна використати по підвищенню пенсій, і зменшення витрат на силовий блок. Також цього пленарного тижня депутати домовилися розглянути зміни у діяльності житлово-комунального господарства, банківського сектору та галузі охорони здоров'я. Національна рада реформ пропонує у майбутньому запровадити електронне декларування для усіх українців. Про таке повідомив голова відомства Дмитро Шимків. За його словами, ведення звітності для усього населення – важлива складова у процесі боротьби з корупцією. При цьому Шимків позитивно оцінив перший етап реформи, мовляв, відкрите декларування майна високопосадовцями випадок у світі небувалий. Ми маємо в Україні досить безпрецедентний випадок світовий, тому що такого рівня публічності не існує ніде в жодній країні світу. Це факт. Ви не знайдете в реєстрах європейської спільноти інформації про готівку політиків та держслужбовців. Ви не знайдете інформацію про їх особисті речі. Я навіть сумніваюся, що такі законодавства могло б прийняти, наприклад, у Німеччині, тому що в Німеччині питання захисту особистості є досить високим рівнем. Тому ми маємо в Україні прийняти досить, я вважаю, безпрецедентний випадок, коли ми публікуємо майже все. Нагадаємо, учора чиновники заповнювали останні декларації. Усього у системі більше 100 тисяч фінансових звітів. Деякі з них шокували українців, однак встигли або не поспішали до дедлайну не усі.
Перший тур президентських виборів у Молдові не приніс перемог жодному із кандидатів. Після обробки 98% бюлетенів проросійський кандидат Ігор Додон набирає трохи менше половини голосів. Його основна суперниця – проєвропейський політик Майя Санду 38%. Ігор Додон виступає за зближення з Росією, обіцяє провести референдум про зовнішній курс країни. А також погрожує скасувати угоду про асоціацію Молдови з ЄС. Майя Санду – прихильниця курсу на вступ до Євросоюзу. Союзу за молдовським законодавством, аби вважатися обраним, кандидата мають підтримати 50% виборців плюс один голос. Другий тур перегонів найімовірніше відбудеться 13 листопада. Ми зробили перший крок на шляху до перемоги. Ми довели, що можемо досягнути значних результатів за обмежених ресурсів. Я вдячна всім і до зустрічі у другому турі. Наша перемога неминуча, і опоненти мають це розуміти. Так що раджу не поспішати з висновками, а просто дочекатися повного підрахунку голосів. У другому турі парламентських виборів у Грузії перемогла провладна грузинська мрія. Її депутати, повідомляють у центр виборчкомі країни, випередили своїх конкурентів у 48 з 51 мандатних округів. Натомість представники опозиційного єдиного національного руху, який пов'язують із Михаїлом Саакашвілі, ймовірно програли в усіх округах, де балотувалися їхні представники. Явка в другому турі становила 37,5%. Перший тур виборів до грузинського парламенту відбувся 8 жовтня. Провладна грузинська мрія перемогла, набравши майже половину голосів виборців. Опозиціонери стали другими, на третьому місці – проросійський альянс патріотів. Рік тому зазнав авіакатастрофи у Єгипті російський літак А-321. За день до пам'ятної дати жалобну ходу влаштували у Шарм-ель-Шейху. Кілька сотень людей несли свічки та російський прапор. Серед них були депутати єгипетського парламенту, міністр цивільної авіації Єгипту та інші високопосадовці. Нагадаю, торік 31 жовтня російський літак А-321, що слідував за маршрутом Шарм-ель-Шейх-Санкт-Петербург, розбився на Синайському півострові. На борту лайнера було 224 людини, всі вони загинули. Основна версія катастрофи – теракт. Річницю трагедії в нічному клубі «Колектив» відзначили в Румунії. Більше 4 000 громадян зібралися на університетській площі Бухареста, щоб вшанувати пам'ять загиблих у пожежі. На місце події люди несли квіти та запалювали свічки. Трагедія сталася рік тому під час виступу місцевого рок-гурту. На концерті влаштували піротехнічне шоу, що й призвело до пожежі. У вогні загинуло 64 людини, понад 150 зазнали поранень. За даними слідства, причина займання недотримання правил пожежної безпеки проти адміністрації клубу порушили кримінальну справу. Італія оговтується від руйнівного землетрусу, який сколихнув країну напередодні. Підземні поштовхи магнітудою 6,6 пошкодили чимало історичних пам'яток. Серед них базиліка Святого Бенедикта 14 століття. Коливання земної кори, кажуть, свідки були настільки сильними, що вібрацію відчули навіть у Римі. З цих міркувань в італійській столиці сьогодні не працювали школи за наказом мера Вірджинії Раджі. У позапланові вихідні інженери перевірять технічний стан будівель і зони лиха масово евакуюють людей. Нам треба знайти, де жити. Ми не можемо ночувати в наметах чи машинах. Ви подивіться, яка погода. Ми терпляче чекаємо, коли нас розмістять у теплі притулки. Але скільки ще часу має пройти? Вони недооцінили ситуацію ще з 24 серпня. Чому після такого небезпечного землетрусу вони ще 2 місяці не вивозили людей із сейсмічно активної зони? А тепер все, час утрачено. На цьому все. Вдалого вам початку робочого тижня. Бережіть себе. До зустрічі.